может ли операция парализовать человека? Все было хорошо, прооперировали, все, парализован. Може. Не може. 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 Тут навіть не треба бути лікарем, щоб побачити, рівний хребет чи кривий. В більшості випадків протрузія – це норма. Вона була придумана чисто для того, щоб групи інвалідності видавати. Ношення рюкзака, сумки на правом или левом плечі. У дитини зрослися кілька ребер. І потім до нас звертаються пацієнти от з такими знімками. Давайте поговоримо тепер за грижу. Ну, щось вилазить. Щось вилазить, ось і все. Друзья, всем привет! Сегодня мы затронем очень важные темы, касающиеся нашего позвоночника. И сегодня у нас в гостях нейрохирург Курилец Игорь Игоревич. Доброго дня! Меня зовут Игорь Курилец, я нейрохирург. Я занимаюсь лікуванням найскладніших захворювань хребта, таких как сколиоз, вроджені вади хребта та пухлини хребта и спинного мозга. Первый такой вопрос, который в голове возникает, он, конечно же, касается сколиоза. Вот все про него говорят, начиная с детства, там, сиди ровно, не носи на одном плече сумку. То есть считают, что если ты на правом плече постоянно носишь сумку или на левом, то у тебя будет сколиоз. Это правда или неправда? Ну, це міф, насправді. Абсолютно нічого немає спільного з правдою. Я не знаю, як зараз, але ті, що в 90-х вчилися в школі, пам'ятають, нас всіх вишиковували в лінійку, сказали роздягайтеся до пояса, дивилися нам на спину, і там медсестра кожному другому ставила сколіоз, сколіоз, сколіоз. Сколіоз, як поняття, не міф. Сколіоз – це є викривлення хребта. От. Не лопатки, викривлення. Ага. Не плечі на різній висоті, не лопатки там криво стоять, не талія, це викривлення хребта. І сколіоз – це є пацієнт, рентген, і на рентгені викривлений хребет. Те, що ми всі знаємо, те, що нам в школі казали, те, що є в кожного другого, це називається сколіотична постава або сколіотична осанка. Якщо ви неправильно сидите, якщо ви неправильно носите рюкзак чи будь-що, ваше тіло стає трошки асиметричне. Так. Але якщо ви зробите рентген, то хребет залишається рівним. Тому сколіотична постава – це просто асиметрія нашого тулуба, але при цьому хребет рівний. А сколіоз – це викривлення хребта. Давайте от зараз все-таки ми підытожим. Ношення рюкзака, сумки на правом или левом плече не іскривить позвоночник, правильно? Сколіотична постава, попри те, що пишуть скрізь в інтернеті. Якщо не робити профілактику сколіотичної постави, буде сколіоз. Це брехня. Сколіотична постава не призводить до розвитку сколіозу. Профілактика сколіотичної постави не профілактує сколіоз. Ви можете сидіти скільки завгодно криво, і у вас не розвинеться сколіоз. Окей, я отак от буду сидіти там. Окей, у вас буде боліти спина, і у вас не буде ідеальної осанки. Але коли ви підете в рентген-кабінет і зробите знімок, хребет буде рівний. А якщо я так з дитинства буду сидіти? Сколіоз має зовсім іншу причину розвитку. О, яку? Генетичну. І це доведено науково. Ось є знімки. Є сколіоз, сколіотична постава. Неважко зрозуміти, де хребет рівний, де кривий. В цієї дитини, що справа, може бути там плече одне трохи вище, може бути асиметрична лопатка, але це все буде просто через спосіб життя. Це так, в неї може бути асиметричне тіло. Більше того, якщо ви будете неправильно сидіти, вас буде боліти спина. Але нас цікавить зараз слово сколіоз. І визначення сколіозу – це викривлення хребта, яке не зникає, коли ви стоїте рівно. Коли ми кажемо, що сколіоз розвивається через неправильне сидіння і носіння ранця, то треба знати, що сколіоз є в тварин. Він є в риб, в змій, от жирафи є, і навряд чи ми можемо сказати, що вони за партою неправильно сиділи. І колись, 100 років назад, дійсно вважали, що якщо дитина криво сидить, це є причина сколіозу. Світ пішов далі, світ уже дослідив генетику сколіозу. Вже дійсно всі знають, що знайшли 56 генетичних маркерів сколіозу. Чого це так, чому я цю тему піднімаю, от сколіоз? Проблема в тому, що якщо ми всіх ставимо в один ряд, що сколіотичну поставу, що сколіоз, то ми випускаємо тих пацієнтів, в кого є дійсно викривлення хребта, і часом воно прогресує, і часом воно може досягати дуже серйозних градусів.
Тобто це абсолютно реалістичні знімки наших пацієнтів. Це не те, з чим народилися. Це колись були абсолютно рівні діти, в яких почався розвиватися сколіоз. Тобто позвоночник почав скривлятися ні за парти, ні за воздуха. Генетично почав скривлятися. І от, власне, в чому проблема є в Україні? Що в нас тактика яка? Перше, сколіоз є у всіх. Друге, треба робити вправи, щоб його не було. Відповідно, до кого попадають пацієнти? Ми кажемо, ну там, хто лікує сколіоз? Насправді, в нас масажисти лікують сколіоз. Да. Люди і, без там, медичної освіти. Реабілітологи, масажисти. Потім є такі от шнурочки, тебе розтягують, ти там вісиш в воздух. Да. Але, насправді, це дійсно може зробити, наприклад, якщо є сколіотична постава, це дійсно при певних вправах може зробити вам красиву поставу. Але, якщо там є викривлення хребта, то це все не допомагає. І проблема в тому, що дійсно, якщо брати, що сколіотична постава є там в половини, хай, а сколіоз тільки в 3% населення, то ці діти, вони просто губляться в цій масі. Тобто, умовно кажучи, є клініка, там лікують, масово лікують сколіоз. Але там може бути 100 пацієнтів, може 2 зі сколіозом. І на них навіть ніхто не буде звертати уваги, бо навіть не знають, в кого там дійсно сколіоз, а в кого сколіотична постава. Проходить час, вони роблять вправи, а їх сколіоз потрошки прогресує. І потім до нас звертаються пацієнти от з такими знімками. Це не є там фотошоп, це є абсолютно справжні знімки. І питання, це що виникло за один день? Де ці люди були? Це були колись ця дитина, наприклад, от верхній знімок, це була дівчинка така сама, як всі. І в неї, наприклад, в 6 років почав викривлюватися хребет. І через те, що її не відвели до спеціаліста, їй не зробили рентген, їй не діагностували сколіоз, їй просто сказали, ну там, як у всіх, іди лікуйся, роби масаж. Воно прогресувало, а потім стало ось таке. І ось такі пацієнти звертаються до нас. І можна це справити? Це так, але питання перше, що не потрібно запускати сколіоз так сильно. Тому що перше, давайте, може, поговоримо про те, яка тактика, взагалі, що робити, якщо от вас дитини запідозрили сколіоз. Тому що ці знімки, які я показую, це є екстремальні сколіози, це надскладні сколіози, це є 15-годинні операції. В першу чергу, якщо хтось сказав, що в дитини є сколіоз, перше, рентген. Це абсолютно величезна помилка. А що абсолютно краще, рентген чи КТ? Рентген. Стоячий рентген. Дуже важливо стоячий рентген. Коли ми робимо КТ, дитина лежить. Коли ми робимо рентген, стоїть. Нас цікавить положення стоячи. Коли ми зробили рентген, ми бачимо, є там викривлення. Тут навіть не треба бути лікарем, щоб побачити, рівний хребет чи кривий. Наскільки він має бути кривим, щоб назвати це сколіозом? Ми вимірюємо сколіоз в градусах. Знову ж таки, на жаль, в пострадянських країнах є такі, як ступені сколіозу. Ми, може, чули, сколіоз 4-ї степені, 3-ї степені. Да. Насправді ця класифікація абсолютно ніякого сенсу не має у 21 столітті. Вона була придумана чисто для того, щоб групи інвалідності видавати. Ми називаємо сколіозом викривлення 10 і більше градусів. До 20 градусів ми спостерігаємо, робимо вправи. Від 20 до 45 градусів призначається корсет. Корсет, ну, в Україні найбільш популярний, є такий корсет Шино. Це така пластикова штука, яка повністю весь тулуб обгортає, тисне в правильних точках. Більше 45 градусів – це показ до операції. Чому? Також от, чому 45 градусів? Довели, що от відбулося повністю завершення росту дитини. В дівчаток це 16 років. В 16 років більше хребет не росте. Умовно кажучи, ріст хребта продовжується 18 місяців після початку місячних. Коли дитина завершила свій ріст, стала дорослою, умовно кажучи, чому 45 градусів? Та тому що, якщо не досягнеться 45 градусів, то завершиться ріст дитини і хребет не буде викривлюватися далі. А якщо досягне 45 градусів, то навіть що і завершився ріст хребта, все рівно буде потрошки прогресування і далі, 1-2 градуси на рік. І такі пацієнти приходять потім і в 30, і в 40 років, і оперуються, тому що він потрошки прогресує. Причому, що коли це 45, це дешевша операція, ризики практично, ну, близькі скільки, до нуля. Скільки в середньому кошті? Зараз, якщо ми кажемо от 45 градусів, тобто маленька операція, десь 200 тисяч буде коштувати. Це, приклад, от... Це з реабілітацією? Це сама операція. Якщо взяти реабілітаційний процес? Знову ж таки, якщо це 45 градусів, наприклад, 50 градусів, невеликий кут. Дитина при виписці, це на 7-й день, вільно ходить по коридору. Якоїсь спеціальної реабілітації вона вже не буде потребувати. З якого віку ви оперуєте? Найраніше ми оперуємо з 7 років. Питання в тому, що є операції для дітей, які ростуть,
А є операції для таких, для дітей, які вже майже виросли або вже повністю виросли. І це зовсім різні операції. Тобто операції, коли діти ростуть, це операції встановлення спінальних конструкцій, які ростуть з дитиною. Тому оперуємо ми інколи і в 5 років, наприклад, вроджені вади хребта, які викликають сколіоз. Але якщо брати стандартну, от стандартний самий сколіоз, ми називаємо його ідіопатичний сколіоз, то золотий отакий вік для операції – це 13-14 років для дівчат. Чому я завжди кажу дівчат, дівчат, дівчат? Тому що сколіоз 8 до 1 – це дівчатка до хлопчиків. Тобто дівчатка більш кривіші, ніж так. Хлопці? Так. Вони в 8 разів частіше мають сколіоз. Це також науково доведено. Ще є одна штука. Насправді, якщо навіть брати сколіоз, ми в основному говоримо, ми так званий ідіопатичний сколіоз. Це 80% всіх сколіозів називаються ідіопатичним. Що це таке? Нормальна здорова дитина, нормальний збудований хребет, тобто хребці там не позросталися, всі правильної форми, і він починає викривлюватися. Це називається ідіопатичний сколіоз. Але ще є 20%, які є неідіопатичні сколіози. Наприклад, дитина народилася з трикутною формою хребцем. Це називається напівхребець. Або в дитини зрослися кілька ребер. І якщо ви не зробите рентген, то ви в принципі не будете знати, що це взагалі-то зовсім інший тип сколіозу. А оці всі вроджені сколіози, то вони лікуються зовсім по-іншому. Вони там не лікуються корсетами, там зовсім інші операції використовуються. Тому без рентгену щось говорити про сколіоз, якщо хтось розказує за сколіоз і показує картинки спини, це людина не кваліфікована, і вона не має бути допущена до лікування пацієнтів. Тому що вона просто не розуміється, що таке сколіоз. Ви оперуєте позвоночник, ви оперуєте спину. Може ли операція паралізувати чоловіка? Все було добре, прооперували, все, паралізовано? Може. Не може. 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 Але, ну, по-перше, чому може? Тому що всередині хребта є спинний мозок. Ми всі розуміємо, що це не просто викривлення хребта, а викривлення спинного мозку всередині. Чи може операція по корекції сколіозу викликати параліч? Так, теоретично може. Але є одне велике але. Якщо ми говоримо про нормальні, вчасно виконані операції. До скільки градусів? Скажемо, навіть вже на сьогоднішній день навіть там до 100 градусів. Ого. То в принципі, якщо брати, ну, називаємо так, до 90 градусів чи там до 80, ризик буде близький до нуля. Якщо це казати там до 100 градусів, це близько 1%. Але коли говорять за параліч, це є ж сколіози і 140 градусів, є сколіози і 150 градусів. Тому при таких сколіозах ризики будуть і 20, і 30% і більше. Тому якщо оперувати сколіоз вчасно, ну я не знаю, можливо 1 на 2 тисячі буде ризик сколіозу, а може і менше. Дуже малий. Більше того, ми зараз, коли оперуємо, ми використовуємо так званий нейромоніторинг. Ми не просто в кінці операції питаємо «порухай ногами». Ми колись так робили. І тоді, якщо не рухає, окей, щось треба робити. Але останні 15 років в клініці використовується нейромоніторинг. Фактично, я навіть ніколи і не був на операції без нейромоніторингу в своєму житті. Коли підключаються електроди до рук і ніг, і комп'ютер постійно пропускає низькочастотний електричний струм, і ми бачимо, що спинний мозок працює. Тому ризик при нормально вчасно виконаній операції близький до нуля. А коли ми говоримо про екстремальні сколіози, ну це зовсім інша тема розмови. Це так, як, що таке слово косметичний дефект? В когось горбинка на носі – це косметичний дефект, але відсутність носу – це також косметичний дефект. Але, мабуть, тактика лікування різна. Протрузія – це міф чи ні? Це ті самі диски? Це там щось вискочило? Я можу сказати, що в більшості випадків протрузія – це норма. Давай так, ще раз об'ясні людям, що таке протрузія. Я поясню. Отже, ми всі з часом старіємо, так? Так. У нас відбуваються певні зміни. Ну, не всі, звісно. Ну, окей, деякі можуть продовжувати цей процес. Старіє, да. Але все рівно зміни певні відбуваються. На жаль, вони відбуваються. І в хребті також. Якщо ми кажемо про хребет, то з часом в ньому також відбуваються вікові зміни. І наші диски, вони потрошки втрачають воду, вони трошки сідають. Вони на МРТ можуть трохи змінювати колір. І ми це називаємо словом протрузія. Що воно означає? Це початкові вікові зміни хребта. Ось є тот самий диск. Нормальний міжшипцевий диск. А ось є протрузія. А в чому різниця? Ми бачимо, що цей диск трохи темніший. На МРТ в цьому режимі все, що біле, це має більше води, все, що темне, має менше води. Відповідно, менше води. І ми бачимо, що от ззаду, ось тут. Ні, ну, понятно, в районі копчика ти там сидиш,
треба. Да. Найбільш навантажена частина дійсно перша зношується. Тому, якщо по-простому, протрузії – це початкові зміни, вікові зміни в хребті. Дві проблеми з цим пов'язані, на жаль, в Україні. Коли от ви зробили собі МРТ, ну що, люди розуміються щось, вони читають що? Висновок. Да. А там протрузія. А там так роблять, що слова «норма» не буває. Я ніколи в своєму житті не бачив ні одного висновка слова «норма». Тому що юридично хворий чогось, навіть пацієнт, щось прийшов, щось турбує, щось треба написати. І тому, навіть якщо оці два знімки, насправді на правому знімку дійсно протрузія, на лівому знімку це нормальний хребет, там нема навіть протрузії, але в описі буде протрузія що там». Тому, якщо будь-хто в цьому залі зараз собі зробить МРТ, ви 100% будете мати в описі слово «протрузія». Якогось диску. Якогось диска. Далі ви йдете куди? В Google. А в Google нас чекає наступне. Протрузія. Це состояние перед грижей. Срочно треба лікувати протрузію. І що ви зразу йдете швидесенько лікувати свою протрузію? Але, на жаль, для багатьох, протрузія не є абсолютно 100% попередником грижі. Тобто, якщо у вас протрузія, це не означає, що у вас буде грижа. Це просто грижа – це грижа, протрузія – це протрузія. З протрузії може ніколи не настати грижа, навіть якщо ви нічого не будете робити. Тому протрузія лікування не потребує. Давайте поговоримо тепер за грижу. Ну, що це таке? Тобто є в нас... Ну, є грижа, розумієш, що в пупке же грижа, що да. В паху грижа, що в спині грижа. Це щось вилазить що? Щось вилазить, ось і все. Отже, диск має капсулу, а всередині називається пульпозне ядро. Щось таке, як таке желе. Інколи капсула рветься, і це желе вилазить назовні. Це називається грижа. Не було би ніяких проблем, якби там не проходили нерви. В попереку там ідуть нерви, які йдуть до ноги. І тому, коли в попереку вилазить грижа, то болить нога. В шиї ідуть нерви до руки. Тому, якщо грижа в шиї, то болить рука. Що відбувається з грижею, якщо взагалі нічого не робити? От випала грижа. Через 9 місяців, через 12 місяців вона просто розсмоктується і зникає. Без всякого лікування. Коли розказують, що ми вилікували грижу без операції. Ось вам знімки сьогоднішні, там, річної давності. Ось сьогоднішні, тут грижа є, тут грижі немає. Це наша сучасна методика лікування. То треба знати, це теж розвод. Тому що грижі самостійно розсмоктуються. Але вони не розсмоктуються за день. І треба зрозуміти, що чому інколи грижі потребують операції. І чому інколи грижі так довго люди не можуть одужати. Тому що нас більше цікавить не сама грижа, а те, що вона стискає нерв. І от дійсно за рік ця грижа розсмокчеться. Але питання в тому, чи нерв витримає цей рік? Перше, чи зможе людина рік терпіти біль? Друге, якщо вона буде рік приймати знеболювальні, то чи витримає її шлунок? Третє, інколи грижа може дуже сильно перетиснути нерв і перестане працювати нога. Ми це називаємо висяча стопа, тобто просто не працює стопа. Загалом, якби не нерви, то грижі би не потребували лікування. Вони собі розсмоктуються і все. Але дійсно є покази до операції. Якщо ми кажемо конкретно, які, от коли потрібно оперувати грижу. Насправді, може, 5% гриж потребують операції. Але це тоді. Перше. Якщо біль в нозі триває більше 6 тижнів. Друге. Якщо біль в нозі такий сильний, що людина потребує наркотичних знеболювальних. І третє. Якщо ослабла стопа. І четверте. Якщо грязі і обвертування не допомагають. Ну, це при всьому лікуванні, насправді. Весь цей час, що я кажу, коли потрібна операція, людина приймає знеболювальні, там, це все само собою. Але якщо дійсно людина вже каже, що я вже 6 тижнів, в мене болить нога, я вже поколола всі протизапальні препарати, ми бачимо грижу, тоді дійсно можна рекомендувати операцію. Насправді, таких пацієнтів не так аж уже й багато. Яка профілактика? Не піднімати нічого тяжкого, сидіти з проміжками не більше як 45 хвилин, потім вставати хоча б на 5-10 хвилин. Тримати нормальну вагу. З цим найбільша проблема. От мені ніколи не вдається пояснити пацієнтам, чому при 120 кілограмах у них випадають грижі. Це найпопулярніша операція на хребті в Україні. Гемангіома хребта. От 100% найпопулярніша. Чули колись? Ну, чесно, наверное, слава богу, ні. Ну, гемангіоми ми всі знаємо, да, що да. Не буває ну, багато. Ну, давай, це ми знаємо, ми з тобою. Розкажи, що да. Таке. Ну, умовно кажучи, гемангіома – це такий собі клубок судин.
І гемангіоми є багато де, і в тому числі в хребті. Дуже часто людина робить МРТ через біль в спині. І на МРТ читає слово гемангіома. Що насправді таке гемангіома? Це така собі дуже доброякісна, але все ж таки пухлина, яка є в хребті. І треба про неї знати, що в 99,2% випадків вона взагалі ні до чого не призводить, є асимптоматичною, нічого не потребує, і це норма. В 0,8% випадків вона може вирости навіть за межі хребця, викликати перелом хребця, стиснення нервів, ну, проблеми певні викликати. Але це тільки 0,8%. Тому, якщо, умовно кажучи, ми бачимо гемангіому в хребті, то пацієнту що треба сказати? Що це норма. Нічого з нею робити не треба. Наблюдати. Раз там зробити десь знімок і все. Як часто зустрічаються гемангіоми? 11% населення Землі мають гемангіоми. Це дуже часто. І з цих 11% 99,2% – це норма. Це норма. А тепер подумайте, як, ну, це величезна кількість пацієнтів, вони в своїх заключеннях читають слово гемангіома. І пацієнту треба просто сказати, нічого страшного, зробіть раз там знімок за рік, а потім ще десь за 3 роки. Якщо особливого збільшення в розмірах немає, забудьте за це. Ну, 99,2% – це норма, ну це дуже багато. Ну, більше ризиків померти від там, не знаю, інфаркту. Да, да. Що відбувається в Україні? В Україні, коли такі люди приходять до нейрохірургів, їм починають розказувати, о Боже, це пухлина, вона зруйнує ваш хребет. Вам обов'язково треба робити вертебропластику або цементування, називається цементування хребта. Да, от це я слышав. Що таке цементування хребта? Тобто це така процедура, якщо от ви б сказали, навчи мене вертебропластики. Ну, 4 дні, і ви робите вертебропластику. Це під рентгеном просто голка запихається в хребет всередину, і просто туди вдувається цемент. Все. І, в принципі, це такий популярний бізнес, тому що, перше, ну, вчитися, ну, нема що там вчитися. Гемангіома – це ж типу пухлина. Ну, звісно, ну, люди бояться. Легко пухлини бояться. Але, звичайно, що ні один, ну, спінальний хірург, тобто керує хребет, поважаючий себе хірург, гемангіоми не цементує. Але ж є дуже багато таких, ну, не дуже хороших хірургів, їм якось треба заробляти. І ось є аргументи, по-перше, чого не зруйнує хребець. Ось приклад. Пацієнта з величезною гемангіомою, яка на цілий хребець, ми бачимо, ось це гемангіома, на цілий хребець. Людина попала в ДТП, була серйозна травма хребта. І ми бачимо, що над гемангіомою є зламаний хребець. Як так вийшло, що про ДТП зламався хребець без гемангіоми, а хребець з гемангіомою залишився цілий? Вся суть в тому, що гемангіома не механічно не ослаблює хребет. Тобто хребець, який має гемангіому, не є слабший за звичайний хребець. Тому вертебропластика, вона не потребується, тому що хребець нормальний. Сама вертебропластика має ризики. І ризики при вертебропластиці складають від 3 до 5%. Вся суть в тому, що дійсно ви голку можете запхати в хребет. Але потім ви просто під великим тиском вводите туди кістковий цемент. Кістковий цемент, він спочатку рідкий, потім він нагрівається до великої температури і застигає, стає як камінь. І от, на жаль, той цемент не тече туди, куди ви хочете, а тече, куди йому легше. І тоді ви можете бачити ось таке. Кістковий, оцей цемент після вертебропластики витік в канал хребта. Якщо це в грудному відділі, це параліч. Блін, невероятно круто. Давайте похлопаємо. Дякую.